Проблеми українського легпрому мають системний характер. Одними погрозами не пускати в країну імпорт галузі не допоможеш. Ми ж член світової організації торгівлі. Чи є вихід цієї ситуації? Про це будемо говорити з виконавчим директором асоціації «Укрлегпром» Тетяною Ізовіт. Тетяна Ізовіт – виконавчий директор Всеукраїнського об'єднання роботодавців легкої промисловості «Укрлегпром», кандидат економічних наук. З 2001 по 2007 роки – директор приватного підприємства. З 2008 – директор державного підприємства «Центр ринкових інформаційних технологій та маркетингу». Впевнена, що національне виробництво – це першооснова економіки країни. Вітаю вас на нашій діловій кухні. Як ви вважаєте, якщо такі ввізні мита на імпортний одяг будуть введені, це якось допоможе вітчизняним виробникам? В первую очередь мы говорим о том, что ввозные пошлины могут быть повышены только на товары импортные одежды и обуви, то есть готовых изделий, изделий, которые мы можем производить сами на внутреннем рынке. С одной стороны, да, они помогут внутреннему производителю, но с другой стороны, самое основное, мы сегодня должны сделать честную конкуренцию на внутреннем рынке Украины. А чи можуть наші виробники конкурувати з імпортним одягом і взуттям у співвідношенні ціна-якість? Абсолютно точно ми можемо конкурувати, ми конкурентні, але при цьому треба знати, що імпортний товар зайде на територію України по чесній, реальній ціні, будуть оплачені всі налоги, і тоді ми будемо конкурентні. Тобто з контрабандою ви змагатися не можете? А як ми можемо? Це ж не конкуренція. Контрабанда і производитель, який платить всі налоги і збори. Це вже не конкуренція. Але чи може наш виробник конкурувати з тими ж самими китайськими товарами? Кажуть, що конкурувати з ними неможливо. Ну, по вопросу китайських товарів, треба, мабуть, розділити правильно китайську продукцію. Низкокачественную и качественную. То есть тут надо определиться. Конечно, с низкокачественной продукцией мы и не собираемся, украинские производители, конкурировать, потому что мы производим качественную продукцию. А вот если по качественной продукции конкурировать, то мы абсолютно в ценовой политике мы конкурентны с китайским производителем. Это однозначно. Но опять же, это при условии равноценных уплат всех налогов и сборов. На моїй пам'яті практично кожний уряд говорив про те, що він збирається підтримувати вітчизняну легку промисловість. І в той же час фактично все залишалося так, як є. Які сподівання цього разу? Перше, мабуть, на сьогоднішній момент, це дуже важливо, це питання налогової нагрузки на фонди оплати труда. Тобто, з однієї сторони, це легалізація заробітних плат, о якій ми всі знаємо і говоримо. З іншої сторони, легалізація таких заробітних плат – на тіньовому сегменті ми зможемо уменьшити собівартість производства своєї продукції. По результатам прошлого року легка промисловість упала на 5,3%, при этом імпорт товарів, готових товарів легкої промисловості увеличився на 45%, но вот конкретно, если брать готові изделия одежды и обуви, по некоторым позициям импорт вырос в 2,5 раза. При том, что экспорт упал практически на 20, на 30, а некоторые позиции на 40%. Ну, для сравнения, что можно еще сказать? Если по производству продукции 20 лет назад украинская промышленность легкая производила ткани, например, 20 метров на одного жителя Украины, сегодня и 2 метров не производим. Если раньше чулочно-носочные изделия мы производили более 8 единиц на жителя, сегодня 1,5 пары. Одежды, если раньше 6 единиц изделий производилось на жителя Украины, сегодня мы производим даже меньше, чем 0,5 единицы. В чем вопрос? Ведь мы это можем делать, и мы умеем это делать, и мы должны это делать. Дякую вам за участь в нашей программе.